Шановні колеги, Одеса в черговий раз об'єднала громади України для вирішення нагальних проблем та позначення проблемних питань, які вимагають спільного рішення. Дійсно, літо, сонце, де як не в Одесі. Я вдячний керівникам Асоціації міст України та Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи за постійність вибору. Та бажаю присутнім у вільний від роботи на форумі час гарно відпочити та прогулятися визначеними місцями, які, до речі, з кожним роком стає все більше. Сьогодні громада обрала нас представляти їх інтереси та вирішувати проблемні питання, приймаючи виважені рішення. Як мер мільйонного міста, я вважаю децентралізацію влади одним із найважливих процесів в Україні за останні десятиріччя. Вона дозволила місцевому самоврядуванню, так би мовити, відчути ґрунт під ногами, а разом із тим надала громадам повноваження самостійно визначати пріоритети та вектор розвитку, розпоряджатися ресурсами. І головне, ми були повністю готові до цієї відповідальності. Адже саме ми, місцеве самоврядування, знаходимося у щоденному діалозі з населенням. Знаємо про проблеми наших населених пунктів не з листів або фейсбуку, а бачимо їх на власні очі. Бо ми самі народилися і виросли тут. І кожного дня працюємо для того, щоб виправдали довіру людей. Проте, як і будь-який глобальний державницький процес, децентралізація не обійшлась без перешкод. Наслідки їх ми всі відчуваємо на собі в різних сферах життєдіяльності. В урочистий момент відкриття не хочеться говорити про проблеми, але очевидно, що вони є. Проте для того існують такі форуми, щоб гуртуватись навколо цих проблем і вирішувати їх єдиним фронтом. Що стосується одеського порядку денного, то ці питання я неодноразово підіймав у Київ. На жаль, поки що ми залишаємося з ними сам на сам. Зокрема, питання теплопостачання. Крім того, що досі не вирішено питання передачі Одеської ТЕС у власність громади, є проблеми, пов'язані з невиконанням меморандуму з урядом НКРКП та Нафтогазом. Є багато проблемних моментів у сфері будівництва. У нас досі відсутні важелі впливу на забудову території. Ще одне, на жаль, традиційне питання – акцизний податок, якого нас кожного року хочуть позбавити. Для бюджету Одеської міської територіальної громади це втрата більш 150 мільйонів гривень фінансових ресурсів. Окремо хотілося б підняти питання виділення коштів з резервного фонду держави. Чудово, що такий фонд існує, але довготривала процедура фінансування зводить на нівець його мету. Адже, наприклад, ліквідація наслідків стихії, з якою ми зіштовхнулись 5 днів тому, повністю лягла на плечі місцевого самоврядування. В той час, коли держава має приходити на допомогу зі спеціально створеним для таких випадків ресурсом. Шановні присутні, як і кожен із вас, ми в жодному разі не хочемо перекладати відповідальність на київські інституції. Кожен має робити свою справу, керуючись нормами закону та відповідно до свого статуту. Я сподіваюся, що наш сьогоднішній діалог дозволить вирішити низку питань, які турбують українські громади. Бо всі ми маємо спільну мету – добробут наших жителів. Дякую за увагу.